Обов'язково. Хочеться. Розрахунок виходить на позицію. Просто стріляєш як з автомата, але великого. А в нас сьогодні смажені грибочки. Вони повинні у нас боятися, як просто вогня. А сьогодні в нас на сніданок смажені кабачки. Просто люблю готувати. І нормальний суп! Мамкін воєнний експерт. 1, 2, 3, дивись. Ми з дружиною поїхали в Одесу і там знімали квартиру, і я там працював, бо офіс компанії там. І там вже почалося. Я взагалі до останнього дня не вірив, що воно там все буде. Навіть там придбав собі в Америці там буквально за 2 тижні до початку цього всього автівку, там, цю биту, що там привозять, потім ремонтують. Мені казали: Ярослав, не гони, яка машина? Зараз почнеться така херня, ти її не привезеш. Я говорю, та яка? Він що, цей Путін чи що, куди? Куди? В нього немає такої групіровки військ, щоб нас, окупувати, те, що він хоче. Я не вірив. І, і все. В Одесі все почалося. Я пішов в військкомат, там в перші дні, чесно кажучи, мені так було стрьомно, я зразу не в перші дні пішов, не прямо з першого дня. Я ходив там собі, в мене руки тряслися. Я порозумів, що мені треба піти. Але мені реально стрьомно було. Стрьомно. Я сюда приперся, чтобы нормально пострелять. Ждал нормальной перестрелки с нормальными мужиками. Как полковник Кастер и Джеронимо. Вы про них не слыхали? Я заповнював документи в тому військкоматі, бо в мене руки отак ходуном ходили. Я там думав, все, мені, коротше. Там, я з дружиною вже там на всяк випадок, там все, якщо що, це там, паролі від Фейсбука, від месенджерів. Я взагалі в військкоматі сказав, що я кухар. Бо в мене є там, з інституту в мене є ця п'ятий цей розряд, ступінь, я не знаю, як це там українською. 5-й розряд – це найвищий тоді розряд кухаря. А сьогодні в нас на вечерю традиційна іспанська паелья. Замовлений заздалегідь узбекський плов. Буквально на сковорідці перетворився ось це. А сьогодні буду балувати наших хлопців рецептами Південної Франції. Концепція сьогоднішнього ланчу полягає в поєднанні грузинської та італійської кухонь. Сьогодні на сніданок готую класичну бразильську фейджоаду. А сьогодні в нас з Монікою, не з Монікою, якоюсь другою, день сніданок, точніше, грузинської кухні. Я досі не вірю, що воно це відбувається, чесно кажучи. Я досі там собі задаю питання, воно потрібно, але я розумію, що вже потрібно. Вже якось там вже якось тут, знаєш, виконую якусь функцію, знаєш, вже якось тут, я вже бойова одиниця. Я ж не думаю, що я так настільки помиляюся в усьому, що прям, знаєш, не виїхав з країни, тому що, вірив, що війни не буде, знаєш, бо в мене була можливість поїхати на роботу, на контракт, на судно, ще до війни, і нормально собі заробляти і бути там десь за кордоном. Але ти розумієш, а як би я тоді дивився в очі своєму сину? Так, знаєш, тут бо він такий, в мене патріот, він такий, прям україномовний, це я російськомовний, я намагаюся зараз перейти на українську, бачите, спілкуюся ще так бекаю-мекаю, але намагаю. Але він україномовний, з маличку. І як йому от я виїхав за кордон, і як, зрозуміло, що він не той, але, як би він де твій батько, а батько там десь ховається за кордоном, бо йому там стрьомно. Якось так. Це теж такий, знаєш, мотиватор для мене, серйозний. Та ідіть, нормальний суп, я не знаю, що ви їли. Просто люблю готувати. Дома я готую завжди сам, бо дружині я не дуже дозволяю це робити. Мені просто мені подобається реально. Поки в мене невеличка перерва в кухарській справі, я хочу показати, що звик їсти вдома та чим годував свою родину. Встаю раніше, мені сніданочок якийсь класний такий, я
люблю естетику, естетику там, люблю там, щось там засервірувати, там, класно, там, поставити свічки. І все, це, я реально навіть, на дачі там, або в лісі буду їсти, я тут, я їм приборами. Тобто, в мене там настільки, що я не можу. Мене друзі мої, хто знає, там, вони там всі там накривають стол, всім там вілочка там обично, там, коли сідаємо там, поїсти, там, щось там випити, там, в нормальному житті, в мирному. А мені взагалі там вілочка і ножичок, бо я не вмію. Мені треба, що простий егоїзм і піклування про своє там, здоров'я і шлунок. Бо ти знаєш, не хочу образити нікого з хлопців, але намагався хтось з них там тоді готувати. Там, давай я приготую, типу, там, щось там приготував такий шмурдяк, що капець, я не знаю, стоїш над ними, думаєш, чи воно скисло вже, там, знаєш, чи, таке, сморід такий, що, коротше, І я тому кажу, хлопці, давайте я щось приготую, там, подивитись, сподобається вам, типу, я буду готувати, типу. Я щось там, я не пам'ятаю, щось там таке простеньке, там, якийсь супчик зробив їм, там, щось таке ще, там, о, клас, типу. І я, погнав. Але в мене там була така тема, що я, особисто я снідаю. Тобто для мене там сніданок це, взагалі там, це все. Це банкет, фуршет, це все. Тобто я тільки не бухаю зранку. Типу, знаєш, так, взагалі це повинно бути все там, Якщо це буде сілка під шубою, там, якийсь там салат з крабовими паличками, все на столі, це я буду їсти все зранку. Тому я зранку, взагалі, тігр. А вони а всі хлопці практично ніхто не їсть зранку. І взагалі в нас там по позиціях, там, хто там далі хлопці стояли, вони там, собі готували щось, там, трошки там, територіально від нас там далеко. І вони взагалі там зранку стають, там, собі там кофійку зробили, там, чайку, там, по цигарочки там, і пішли собі. Це сніданок. А я вам хочу зараз, іди сюди. Зараз вам хочу показати нашого місного дурачка. Оце стає зранку, 3 батончики. Я розгріваю, а він що робить? Дивіться. І це оця істота буде зараз розповідати мені про здорове харчування і про фігуру і тому подібне. Дивіться, подивіться на нього, красавчик. Красивий, вообще шикарний. ЗСУ. Оце ЗСУ. От таке. Я кажу, ні, хлопці. Не працює така схема. 8 ранку, всі на сніданку тут, в столові. І не дай Бог я побачу, що хтось до цього скурив сигаретку. Або там, випив кави. Коротше, кажу, мене хватає там трошки, якщо що там при те саме. То вони так наче слухались. Я думаю, що більше там так, щоб я не кричав, там такий, дурачок наш місний, нехай вже там бавиться собі. Я прокидаюся достатньо рано, тому що хочу встигнути до того, як ці зошники почнуть палити цигарки та пити каву. Чесно кажучи, я відчуваю себе тут, як у дитячому садочку. Бо зранку починається, а я люблю вермішельку, а я хочу картошечки, а я хочу спадки, а я пішов какать. А зараз я буду робити найулюбленіше. Будити хлопців на сніданок. Рота подъем! На сніданок вставай! Та йди ти в сраку! Люблять мене. Секрет смачного та корисного сніданку, на мій погляд, заключається не тільки в його смакових якостях і продуктах, яких використовуються для його приготування, але й в естетичному вигляді, а також дарі переконання кухаря та його фізичних даних. Там лється негативна в коментарях, вона лється російською мовою переважно. Тому я або кажу, що ідіть вчіть українську, і звертайтесь до мене моєю мовою, або просто ігнорую. Тобто, тому я не можу сприймати ці коментарі, ці думки серйозно, бо це моя думка, що це або якась, яка підтримує, або є громадянином цієї країни, країни я її називаю, або людина, яка просто не обізнана, не освічена, якої немає навіть там якоїсь там хромосоми, яка просто дає можливість вивчити цю просту мову взагалі-то. Просто якось я там навчився її розмовляти. При тому, що я реально, телепень. Знаєш, я англійську мову я вчив, ти б бачив. Я тиждень вчу одне слово. Вчу. Alright, guys, I would like to introduce our soup of the day. And this is split pea soup, and our soup contains smoked ham and salami,
potato, carrots, onions, garlic. As I see, 1 hour guy is already eating. He doesn't have any patience to wait for the rest of the guys, and his face shows that he likes this soup, and this is really delicious. Bon appetit and glory to Ukraine. І я якось навчився. От я телепень такий, як я навчився розмовляти українською мовою. А дивишся людину, яка там якісь наче там серйозні думки там намагається тобі там висловити, да? А російською мовою. А чого ж ти не вивчиш українську мову? А в неї там щось там, ну я не можу, в мене там не виходить. Воно виїжджає за кордон, вчить, німецьку і польську, бо там гроші ж платять, бо там гроші не платять, поки ти не вивчиш мову. Розумієш? Погодка сьогодні просто казкова, дує свіжий ранковий бриз. І поки Дворецький пішов на рибний ринок придбати свіжу спійману дораду до сніданку, я підходжу по пісочку, який вже встиг достатньо нагрітися. Ну, взагалі, якщо ти побачив там меседж, який я несу в своїх там відео, в своєму блозі, це ну, просто трошки відволікти там, да, думки людей від того, що ну, армія це, ну, і війна це ну, така ну, штука, да, вона є, але, блін, і можна знайти серед цього якийсь позитив. Я не знімаю там, наші там, умови, там, ну не зараз, де я був на позиціях, да, на цих. Не знімаю, там, що ми там живемо, там, де ми там живемо, не показую свої там замурзані харі, наче не показую. Ну, це ж спеціально для того, щоб люди, ну, і так, ну, досить цього, блін, всієї. І моя саме там, да, якась, ну, місія, да, коротше, просто трошечки додати якоїсь посмішки, знаєш, людям, якої там, ну, такий антидепресант, такий трошки якийсь, ну, додати в цей потік інформації, який там є зараз, знаєш, про всі. Ну, я просто хочу, щоб люди трошки якось, знаєш, бадьоріше жили зараз, бо нам сили ще потрібні. Матюкався, бачиш, там, я не матюкався стільки до цього, до армії. Взагалі, ну, там, трошки було проскакувало, знаєш, коли нервую. А зараз просто через слово. Просто через слово. Я багато книжок прочитав сам свої, там, у мене там достатній там словарний запас, знаєш, щоб там нормально висловлювати свої думки. Але зараз. Да. Тому що треба не все займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дресирувати любимого обезьяну і ходити в оперу з красивими тілками, отримати удовольствие. Мене навчали там на оператора цієї системи ППО, так? Але коли ти реально приїжджаєш вже на позицію, да, ти розумієш, що ти, ну, те, що тебе навчали, тебе не навчили нічому. Тобі потрібно навчатися по новій. І ти, ну, реально, ну, там, я, допустим, став на позицію, да, я там перші якісь там дні я там працював, да, по тій спеціальності, яка в мене є там прописана в військовому квитку. Але потім ти стаєш на позицію ну, зовсім другу. І ти займаєшся просто ну, тим, чим треба, там, ну, прикривають тобою там, якісь там потреби вже не пов'язані зі твоєю там, основною посадою. Ну, це таке, ну, для мене просто я досі не можу розуміти цієї військової якоїсь логіки для себе там вияснити, що мені всі кажуть, та забій, типу, Ярик, що ти там паришся, типу, немає у війську, немає в армії логіки. Слово не горобець, а пісюн не олівець. Хто рано встає, той не висипається, тому що в житті бувають миті, а бувають і не миті. Так і все і працює. Поїхав я навчатися на трубу, на іглу, на стінгер, коротше, на ПЗРК. Навчалися, все, на тренажерах нас там два дні наганяли, там, ми там, як це, ну, реально, там, ну, мені сподобалось, ну, реально був так класний, такі реалістичні тренажери, там, ну, реально труба, і ти там, оце, коротше, 2 дня ми там про той. Але сказали, що, типу, нам не дадуть сертифікати, бо ми ж мобілізовані, типу, ну, і взагалі не проходили якогось базового там курсу, якийсь там базовий курс треба пройти, потім же ж, ну, контрактником потрібно бути. І, типу, тоді дають сертифікати, записують тобі
Військовий квіток це ж те, що ти пройшов навчання, ти ПЗРКшник. І тебе можуть заставити на посаду ПЗРКшника в твоєму підрозділі. А а нас навчили, сказали, що окей, хлопці, командування знає про вас, що ви навчилися, ми записали, ми там відомість якусь там подали і все. Я приїхав на дивізіон, мені буквально через пару днів, ти такого-то їдеш, на ЗУ. Так я кажу, я не бачив її, навіть як вона виглядає, та ЗУ. А в нас сьогодні смажені грибочки. Страва традиційна, національна, але за іноземною назвою «Димок в ягодицях». Страва дуже пекельна і на смак прямо пушка. Що ж, їм смачного, а нам слава Україні. Знаєш, мені здається, що ця нація не має права на існування взагалі. Нема. Вони не потрібні, вони не повинні жити. Ніяк. Вони своє право на існування просто. Це, може це жорстко, я зрозумію, що це неправильно, але в мене немає ненависті якоїсь, знаєш, я не хочу піти і напалмом все вижигати. Не в тому, я не про людей маю на увазі, а про саму суть, знаєш, я вважаю, що це не має права на існування в нинішньому цивілізованому світі, в нашому світі високих технологій, іншого взагалі мислення і тому подібне, розумієш? Тобто вони якісь це якісь дікарі, я не знаю, це, їх або треба якось обнуліть, і я не знаю, перебудувати, не знаю, що з ними зробити, але в цьому вигляді вони не мають права на існування. Це тотальне зло. Я розумію, що сьогодні не самий найкращий день для розваг, але якщо ці думають, що вони нас злякали, то вони дуже-дуже помиляються. Зараз з хлопцями по тарілочці потаж пармантьє і підемо робити свою справу. Все буде Україна. І обоїх треба дотягувати до нормальних людей, або десь ізолювати їх від світу взагалі. Вони повинні у нас боятися як просто вогня, просто боятися. Щоб аж трусти так от. Як я боявся йти в військкомат колись. Отак вони повинні боятися одного тільки слова українці і Україна. Щоб від границь на кілометрів на 100 навіть така сіра зона, щоб там навіть зайці срать боялися. Щоб отак от щоб було. Знаєш, я звісно, задумувався. Звісно, щоб такі були думки, і я собі теж думаю, що коли я починаю, по-перше, про це думати, знаєш, що це ж війна, скільки 300 років вже воюємо з Росією. Я починаю, знаєш, себе почувати трохи, бо я розумію, що це може не закінчитися ніколи. А з іншого боку, знаєш, дивлячись на те, що відбувається, я розумію, що або зараз, або ніколи, що ця війна вже буде вирішальною, що вона може поставити крапку вже назавжди в цій розборці, знаєш. Кто ты, воин? Ахиллес. Сын Пелея. Ахиллес. Коротше, якщо порахувати все, що я вмію, я взагалі тут, такий універсальний солдат, реально. А так, мені щось здається, знаєш, коли людина що таке вміє, вона не вміє нічого. Тобто я, боюся, що в мене зараз постав на той ПЗРК, реально, то я розумію, що такі, а що з ним робити, знаєш, таку цю, батарею, куди її, прицеплю, випадково накол зроблю, знаєш, ще не, реально, тому що, це ж потрібна практика якась, знаєш, якісь або трошки, знаєш, такі свої знання трошки підтримувати, знаєш, в голові. Я 2 дні повчився, все, я вже забув на мені ж старенький вже. Коротше, ще один лайфхак, як зробити пюрешечку в польових умовах. З таким меню, хлопці, потрібно буде скоро замовляти новий комплект форми. Я точно хочу, щоб дуже швидко закінчилось. Це якесь для мене, знаєш, і моє життя, і це таке велике зло, знаєш. Хоча, ти знаєш, я ж, по специфіці своєї посади, по спеціальності військової, я ж не бачив такого, знаєш, трешу, як хлопці бачать на нульових позиціях, знаєш, на штурмові бригади. Зрозуміло, що. І взагалі, ти знаєш, мені, в коментарях часто пишуть якусь, ви собі жируєте, знаєш, а на передки у хлопців немає щось. Слухайте, мені дуже-дуже не подобається, коли, знаєш, люди
питаються, знаєш, знецінити взагалі там функцію там і важливість військових, навіть котрі працюють в тилу. Ну ти ж не знаєш, чим вони займаються, правильно? Ну, але ну, є військові там, ну, функція яких там знаходиться, ну, припустимо, не на передових позиціях. Не все в нас військо штурмова бригада. Не все в нас військо піхота. В нас є ППО, в нас є арта, в нас є там аеророзвідка, в нас є там плюс в нас є там, які в тилу забезпечення, там, да, і тому є резерви, які готуються, там, да, і там оборона, яка тримається там, бо якщо б її там не було, да, припустимо, там, де в нас там Білорусь, да, там, на цих ділянках там, під Білгород, чи як він там називається? Білгород. Отак, да. Там же ж стоять, ну, тобто ці там, ну, зрозуміло, що вони не приймають участі в активних бойових діях, але ну, не треба теж знецінювати. А ну, якщо ти рахуєш, що там хтось щось там класно живе, так іди до нас. Іди поживи так. Ну, поживи там в бліндажі там, пару місяців, тройку, або там, як хлопці там по 9 місяців вже там в бліндажах живуть. Без світла, без води, помийся там салфетками. Будеш воняти, як я не знаю хто. Ну, реально, я їхав додому, ну, додому, на смислі, побачив вже, додому на ППД. Ну, це, коротше, з позиції. Ми там, там якісь там прокопчені воняли, там, ну, милися там, нас возили там вже під кінець там, раз на тиждень помитися в бані. Думаєте, на якесь завдання? Будемо митися. Перший раз запіло. Ну що ж. Я дуже сподіваюся, що це сьогодні не буде на Жагін чисті карасі, святкові водні процедури завершив. Та обратно. Щасливий, чистий. Ну що ти робиш? Ти уявляєш, ми милися в бані, коротше, нас там привезли чоловік 15, мабуть, забилися ці зливи, ну, поняв, стоки позабивалися від нас, бо ми такий бруд у нас був. Мабуть, дяка Богу, що я не бачив, знаєш, якоїсь там реально, ну, в цій війні, там, не приймав, да, знаєш, там, не був там десь там в якійсь сраці. Але, ну, були моменти, коли було стрьомно і реально, ну, таке, що, ну, я там уже там прощався з життям, да? Було таке. Ну, це так на початку там десь там було. Але взагалі-то, ну, це таке життя, ну, от, я не знаю, для мене війна – це оця армія, знаєш, з якою я ніяк не можу, знаєш, знайти якийсь там злагод у своєму там, в своїй голові. В мене дуже-дуже багато питань до цього, до організації цього, але я розумію, що я людина тут рядова і там можу тільки, знаєш, там десь на кухні, там, оце там, як з тобою тут поматюкатися про це і все, знаєш, типу того. Оце для мене війна. Я дуже-дуже сподіваюся, що я, ну, якусь користь приношу, знаєш, цьому всьому, що я не просто тут, не просто так. Розумієш, я там, може, і не показую цього, там, да, ну, там, показую, що такий, ну, наче такий, вроді, і не той. А так, ну, десь всередині я такий, ну, мені стрьомно. Я, ну, реально, по-людськи, там, мені стрьомно. Я від себе не очікував цієї херні, знаєш, що там в військо піду кудись там, або, ну, бо я, ну, для мене, ну, переступити там поріг цього військкомату було, знаєш, ну, прям подвиг, знаєш, ну, такий внутрішній. Бо я, ну, мені реально стрьомно було. І такі, знаєш, таких людей багато, що, ну, я реально я дивлюся, ну, куди він, ну, людина пішла, людина ще там десь на якоїсь передовій позиції, там, якоїсь там реально десь в зарубах таких там приймає участь, що ти там, мама, не горюй. Розумієш? І так, я так тут подивився, коли вже, знаєш, у війську вже був. Ті, хто, знаєш, такі там матьори, такі, я такий весь такий, дайте мені автомат, дайте мені зараз зброю, дайте мені набої, я тут прийду, зараз тут голови кришить, там ці русню, я зараз всю. Оце секунд, це, ну, це навіть можеш не той. В його в розрахунках і не брати, бо це, ну, перша людина, яка тебе підведе. Це, ну, це вже така, знаєш, аксіома, це вже працює, блін. Всі, хто отакі, знаєш, хлопці, ну, починають там харахоритися, знаєш, показувати себе там воїна,
секунд. Ну, я, знаєш, ще б я хотів сказати, що, знаєш, не треба звинувачувати людей, знаєш, коли їм реально страшно. Це реально стрьомно. І, знаєш, немає тут таких, знаєш, хто тут такий, повинен, і немає стандарту, що ти повинен бути, сміливим, там, воїном і тому подібне. Ну, ми не в тому росли, знаєш, і не для цього там, взагалі, там, знаєш, вирісли і не до цього там звикали. І, ну, реально буває стрьомно, і в цьому нічого такого немає. І не треба цього стидатися, знаєш, ну, у всіх є там свої страхи, знаєш, і ніхто там не хоче помирати взагалі. Навіть під час несення служби, звісно, у вільний від приймання їжі час, ми з бойовими товаришами не забуваємо і про здорове харчування. Гранола з ягодами. Незламна енергія українського бойця. Слава Україні! Ні. Коли тобі важко, от просто якось морально важко, ти не витримуєш і тому подібне. Тому що фізичний біль якось можна стерпіти, а коли ти морально тяжко, то Дружині. що ти з нею говориш? Та про все. Про все. Ну, от, як є, так і кажу. Ну, тобто, це єдина людина, якою там, да, мені не соромно сказати, що мені стрьомно, мені херово і тому подібне. Ну, де я можу реально просто по-людськи понити, знаєш, так от. Ну, отак. А більш, можна друзям подзвонити, але з друзями, знаєш, там більше поржать таке, ну, таке більш, їм треба мої там якісь проблеми ще, да. В кожного там свої там якісь досить якісь питань і проблем. Тому тільки так. Батькам зрозуміло, що їм теж там воно не треба. Ну, то буває, знаєш, там такі моменти, що хочеться з ними просто там послухати їх, та і все. Ну, просто, щоб, знаєш, трошки, як тобі сказати, такий бальзам на душу, знаєш, трошки, бо я сумую за ними вже, знаєш, за цими місцями вже. Я там був крайній раз на Новий рік, на минулий. І це, до речі, це був перший Новий рік, мабуть, за років 10, як ми разом були на Новий рік. Вони там не знали навіть, що я в армію поїхав там перші там, якісь там місяці. Потім там вже розколовся якось там, вже там дружина там, подзвонила, там акуратненько сказала, що але він там десь у Львові, там, він там, коротше, в Ужгороді, там десь взагалі там щось там сидить там, в управі якісь там документи робить. А я там з автоматом. Ні, я там вони не знають, де я взагалі, на якому напрямку, чим я займаюся, воно там, може там десь там якась там картина там загальна в них є, але воно там їм не треба взагалі. Тому тільки з дружиною так ми. Блог, да, називаємо його так, це він, мабуть, і був таким, знаєш, початком того, що мені реально кудись хотілося, діти там, якусь, знаєш, нестачу комфорту, нестачу моїх там нормальних звичок. Бо я не можу, я взагалі, навіть якщо я зараз в військовій формі, вже там 9 місяців, я взагалі, тут я цивільна людина. Для мене це все, знаєш, як, моє єстество, да, відторгає це все. Тобто я не можу цим там, як в комфорті жити, знаєш, владі. 20 градусів на термометрі представляють фільм «Всрата погода». В головних ролях дощ, собачий холод і настрій. Тому якась там, я собі там придумав отаке, воно там спочатку там вийшло якось там випадково, знаєш, там щось. Але зараз для мене це там, я там думаю про це, я там десь відволікаюся на це, щось там читаю, знаєш, про якісь страви, якусь історію, щось там, знаєш, таке там. І я собі там відволікаюся так. Бо якщо починаю думати про те, чого мені не вистачає з мого минулого життя, да, до війни, то в мене башня починає їхати просто. Та капець, звісно. Сиджу за кермом величезної тачки, чекаю шахідів. Замерз до срачки. Летіть ви до нас, пташки. Від вас ми залишимо тільки какашки. Оце поняв, що це, що я тобі казав, ці ящики
Оцю херню закидаються ці, 50 патронів. І от сюди вони. Я тобі скажу, 36, по-моєму, кілограм. Херня важить. Ні, у нас є там, ми по команді їдемо, коли нам кажуть, що... Ми ситуацію бачимо, да, в загальному, але у нас є командний пункт, який нам придає там команду, і ми там вже йдемо на позицію. І вони нам приблизно кажуть, в яку точку ми повинні стати, і ми їдемо туди. Взагалі-то, я, наскільки я знаю, нічого складного немає, якщо ти, хлопці, пацани, там, срочники, вони там з нею працюють. Тобто, людина з вищою освітою, думаю, що якось там поборе цю штуку. Бо я ж тобі кажу, я ж заряджальник, правий. Скажи мені, чи є в чомусь перевага зенітки над тими ж самими стінгерами? Це взагалі інший дві. Це як порівняти, я не знаю, лошадь з жінкою. Знаєш, лошадь швидко біжить, а жінка, в неї цицьки там і все остальне. Взагалі, такі речі, які ти не можна порівнювати. Бо то ПЗРК, то там же ж головка самонаведення, вона там на іншу відстань летить тобі, ти ж можеш і ракету збити, і безпілотник, і все, що там якось там ізлучає випромінює тепло. Розумієш? А це пряме наведення, ти просто стріляєш як з автомата, але великого. І все. Це вже залежить, наскільки там оператор цієї штуки, наскільки він досвідчений і вміє користуватися. І проти броньованої техніки можна там і отак от горизонтально. Бо така штука. Ці зошники сьогодні зранку на сніданок несамовито жерли смачненький, солоденький та соковитий вершковий рулет. Я теж. Що б тобі зараз хотілося найбільше? В смислі пожрати? Ілі... Ти це маєш на увазі? Фізіологічний якийсь ти маєш на увазі цих? Взагалі, що б тобі зараз хотілося найбільше? От чого б ти зараз хотів просто в дану секунду? Просто в даний момент? Якщо ми кажемо про фізіологічні якісь там потреби, то мені зараз такий томагавк на 700 грам і бокал червоного вина. От зараз я був би зараз, такий, хоча б на якісь півгодинки я був би найщасливішою людиною на землі. А далі вже я там в колекцію. Ти мені даруєш емблему полка? Звісно. Ого, круто. Дякую. Ті, хто за мною слідкує, вже, думаю, побачив, що я декілька днів вже знаходжуся не на тому місці, на якому звик бути крайні декілька місяців. Я не займаюся тою справою, яку люблю. І я дещо зник з рекомендацій Тік-Току. Не знаю, з якої причини. Може, якесь падло на мене пожалілось, а може просто контент неякісний. Я не знаю, мені похер, правда. Але зараз я на відпочинку в курортному місці українському, і насправді воно дуже відрізняється по комфорту від того місця, де я звик бути. Зараз у мене біг, бачите, я вже змінив навушники на акустичні. Мій бронежилет вже не для захисту, а для того, щоб обтяжити моє тіло. Я в ньому бігаю. Після фітнес-процедур у мене спа, а потім ланч, який нам теж привозять. Дуже смачно, до речі, може я вам його і покажу пізніше. Гарного дня всім та слава Україні!